Шановні друзі, я представляю головне управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області, безпосередньо управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами. Наша основна робота – це захист споживачів в різних сферах. Однією з сфер є законодавство про рекламу. І, звичайно, ми контролюємо питання реклами, які пов'язані з захистом прав споживачів, про що, в принципі, є понятійні визначення в законі України про рекламу. Переходимо. Я думаю, що з рекламою, так, з її засиллям або, можливо, з її розповсюдженням, розміщенням, думаю, що ви зустрічались. І думаю, що ви розумієте взагалі, що таке реклама, так, у нас в державі. Але, скажімо так, найближчим часом змінилось визначення навіть реклами. Якщо ми раніше рекламу розглядали суто як інформацію про особу або товар, розповсюджену за грошову там чи іншу винагороду в будь-якому вигляді, і така реклама повинна була зацікавити споживачів, так, то на сьогодні більш серйозне визначення, так, і пов'язано воно перш за все з тим, що Україна як держава вступила в імплементацію засад Європейського Союзу. Тому не тільки, щоб сформувати або підтримати обізнаність споживача, його зацікавленість, так, але на сьогодні ми рекламу розглядаємо як непрямого спонсорства, розміщення товару, product placement-у, способу обізнаності споживачів реклами і їхнього інтересу саме до таких особ або товару. Пов'язано це перш за все такі зміни, звичайно, з телепродажами, так, і з тим, що саме цю продукцію придбають наші споживачі і потребують захисту на сьогодні саме в таких видах купівель. Наступний слайд, Лілія Сергіївна. Значить, я не буду вам роз'яснювати весь закон, так, всі визначення, але мушу сказати, відносно рекламодавця – це особа, яка є замовником виробництва або розповсюдження реклами. Розповсюджувач реклами – це особа, яка здійснює безпосереднє розповсюдження в рекламі. Так? Значить, відповідно до практики нашого контролюючого органу, звичайно, що рекламодавець і розповсюджувач може становити одну особу, і таким чином ми розглядаємо справу відносно притягнення, наприклад, безпосередньо по одній фізичній або юридичній особі. Вартість розповсюдженої реклами ми оцінюємо, виходячи з договірної контрактної вартості, без урахування суми внесених нарахованих податків і зборів, обов'язкових платежів, які встановлені Податковим кодексом України. Ну, наперед забігаючи, відразу скажу, що штрафи за порушення в змісті або в розповсюдженні реклами становлять п'ятикратну позицію від її вартості, або якщо в разі суб'єкт господарювання не надає нам інформацію відносно вартості розповсюдженої реклами, то притягаємо ми такого суб'єкта за ненадання інформації, це перше рішення. І друге рішення ми складаємо за неможливість встановлення вартості реклами в зв'язку з неподанням її вартості, все ж таки за певні порушення змісту. Захист прав споживачів. Звичайно, розглядає споживачів реклами як невизначене коло осіб, на яких спрямовується реклама. Ну, дуже поганенько видно, так, цей рекламний сюжет. Значить, на сьогодні в презентації я використовую сюжети безпосередньо по контролюючим функціям Головного управління Держпродспоживслужби Кіровоградській області. Тобто це ті сюжети, по яких у нас були справи з відповідними штрафними санкціями, а також наших колег з відповідних територій України. Це, скажімо, з Прикарпаття реклама, так. Дуже довго ми роздумували над цим сюжетом, на кого б воно могло бути спрямоване. Значить, ну, по суті, розглядали Прикарпаття як можливе порушення, але все ж таки зупинились на тому, що, мабуть, це реклама туристичної агенції чи певного барбершопу. Я мушу задати вам питання, тому що далі підуть сюжети, які я використовувала в рекламі. Чи всім є 18 років? Всім. Можливо, комусь? Ні? Ні, не всім. Лілія Сергіївна, тоді за винятком ми будемо використовувати. Наступний слайд – це соціальна реклама. Це вид реклами, що охоплює суспільно-корисну інформацію, спрямовану на розвиток особистості, суспільства, популяризацію загальнолюдських цінностей. Значить, це в свій час управління сім'ї і молоді, так,
організовувала підготовку до військової справи молоді і використовувала зброю, яка, в принципі, заборонена до використання в рекламі, так, таких сюжетів. Але, зважаючи на те, що це соціальний зміст, допущена була використання безпосередньо зброї, так, вогнепальної в сюжетах цієї реклами. Спонсорство. Наступна реклама. Сюжет хочу вам показати. Значить, добровільна матеріальна, фінансова, організаційна, інша підтримка фізичними чи юридичними особами будь-якої діяльності з метою популяризації виключно власного імені, найменування, яке знаходиться у власності таких осіб і правомірно ними використовується. Так, ми бачимо тут львівське пиво, по суті, якби зовнішня реклама такого алкогольного напою заборонена взагалі, але в зв'язку з тим, що це були об'єкти спонсорства, закон дозволяє використання, значить, таких брендів, такій рекламі. Наступна, Ілля Сергійовна. Важливим є дійсно питання ідентифікації реклами. І тут ми починаємо з того, що розглядаємо питання взагалі розповсюдження. З урахуванням відповідної постанови Кабінету міністрів 2003 року, номер 2067, якими затверджені типові правила розміщення зовнішньої реклами на території України. Притом хочу сказати, що реклама має бути чітко відокремлена від іншої інформації. І безпосередньо контролюючий працівник зобов'язаний належним чином її ідентифікувати і виокремити, зрозуміти, що саме цей сюжет становить рекламу. Не спутати ні в якому випадку з вивісками або з табличками, що є просто інформацією про зареєстроване найменування особи, так, комерційне фірмове найменування, торгівельну марку, яке правомірно використовується особою, так і належить цій особі під час її торгівельної діяльності. Також, в принципі, ви зустрічались так, що на об'єктах торгівлі обов'язково визначені таблички з часом або графіком роботи певного суб'єкта господарювання. Значить, дані таблички, навіть з нанесенням додаткових там якихось сюжетів чи символів, не відносяться безпосередньо до реклами. Ми в своїй діяльності при, наприклад, там контролюючих заходах не ідентифікуємо, значить, такі об'єкти, як рекламу. Тобто вивіска і таблички про графік роботи, да, не становлять саме рекламу. Дозволи. Обов'язково будь-яка реклама, яка циркулює у містах, на території України, селищах, так, обов'язково має мати дозволи, зовнішня реклама, вся, без виключення. Навіть якщо ця реклама буде нанесена безпосередньо на вашому приватному паркані, чи ви її розмістите на своєму приватному будинку. Ви маєте мати обов'язково дозвіл робочого органу. В даній позиції ми живемо в місті Кропивницькому, так, Кропивницької міської ради, яким є управління архітектури і містобудування. В інших містах я стикалась в роботі з тим, що в інших містах це може бути управління економіки в інших містах нашої ж області. Але обов'язково саме вони провадять таку діяльність підготовки документів про видачу дозволу. На розміщення такої реклами має бути він обов'язково. Значить, ви бачите сюжети, це порушувалось питання Кропивницької міської ради, її робочим органом, скеровувались матеріали до нас в процесі вивчення цієї реклами, тому що ці торгівельні об'єкти не мали свого часу відповідних дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Крім того, яким чином потрапили ці матеріали вже в головне управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області, яке ми представляємо тут, значить, в зв'язку з тим, що безпосередньо дані суб'єкти господарювання не виконали припис робочого органу міської ради, який мав би видавати ці дозволи. Саме вони контролюють органи міської ради питання, значить, розповсюдження зовнішньої реклами в законному її порядку, в відповідності до статті 16 Закону України про рекламу, який так і називається «Зовнішня реклама». При цьому, при видачі дозволів, орган робочий не має права втручатись у зміст безпосередньо реклами. У зміст, так? Безпосередньо вони, по суті, розглядають питання технічного встаткування відповідної реклами, так, при наданні цього дозволу. Що мається на увазі? Цей, при видачі цього дозволу він має погоджуватись, так, з відповідними органами, в тому числі обов'язково з Національною поліцією. Тому що задіюються певні частини, тротуарні частини, проїжджі частини, і є вимоги відповідні щодо встановлення таких конструкцій і таких бордів. Так, наступне законодавство.
дискримінаційна. Можете перегорнути біля сина і швидко. Да. Я дискримінаційну рекламу пропускаю, тому що, в принципі, там такі зорові сюжети, по яких відбувалися справи, так, притягнені суб'єкти господарювання за те, що порушували зміст закону про рекламу в частині дискримінації за ознакою статі. В основному на теренах України фіксуються порушення, які пов'язані безпосередньо саме з цим аспектом. Тобто, що мається на увазі? Можливо, розміщення тіла неналежним чином, так, з приниженням до жінки або до чоловіка. От, ну, сюжети такі, які направлені на використання, в принципі, органів людини, да, які взагалі не можуть бути використані і є, звичайно, порушенням. Крім того, коли ми кажемо про те, що ми захищаємо споживача з питань реклами, да, її розміщення і вивчення змісту реклами, перш за все, по невизначеному колу споживачів, ми з вами повинні дбати про дітей, так? Про наше молодше покоління, яке саме себе не може ще представляти, мають опікунів навіть, ну, які представляють їх батьки. Тому ми як контролюючий орган зобов'язані розглядати ці ж сюжети і першу увагу, звичайно, споглядати свою і звертати обов'язково на такі сюжети. Крім того, допомагають нам, звичайно, в цьому і звичайні громадяни шляхом подачі своїх звернень про порушення їхніх прав в частині розміщення такої або будь-якої іншої реклами. Так, реклама українською мовою. Ну, зазвичай ця позиція була унормована в статті 6 Закону України про рекламу, ну, ще в принципі заснування Закону України про рекламу. Але, скажімо так, що суб'єкти господарювання, звичайно, на свій розсуд розміщували рекламу з застосуванням іноземної мови, ну, перш за все, це звучала російська мова. З певного часу, а саме з затвердженням Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, ми розглядаємо і притягаємо до відповідальності суб'єктів господарювання, які застосовують в своїх сюжетах і в змісті реклами не українську мову. Якщо застосовується англійська мова, вона має бути з перекладом, так? Російська мова, в принципі, на сьогоднішній день є дуже багато справ у нас за підсумками 2023 року, де суб'єкти господарювання порушували права мовленнєвого аспекту, не зважаючи на дію статті 6 Закону України про рекламу. І, по суті, у нас дуже багато справ є по притягненню таких суб'єктів господарювання. Значить, хочу зазначити, що є у нас таке питання, як об'єкти інтелектуального права. Значить, по цим об'єктам інтелектуального права, таким чином, як запатентований торговельний знак, так, з такими літерами, символи, з такою мовою, то ми не розглядаємо цей об'єкт як реклама. І, по суті, законодавець дозволяє запатентовану таку торгівельну марку, якщо навіть там буде російське слово, на сьогодні такі торгівельні марки чинні, якщо, в принципі, вони відповідно до закону про інтелектуальну власність, так, оформлені. Приклади порушень, далі, Сергіївна, якщо можна. Наступний. Значить, це ті приклади порушень, не всі, звичайно, я вибрала такі, ну, в принципі, різнопланові, щоб ви бачили. Тютюнові вироби, да, ви бачите, саме низьке ціни, російською мовою позначення було. Значить, пропозиція до придбання харчового продукту безпосередньо, так, сидру англійською мовою, далі бачите, диван кутовий, російська мова, і комп'ютерна техніка, теж пропозиція до придбання не державною мовою, іншою мовою, що є порушенням, звичайно, суб'єкти господарювання притягалися. Далі. Заборонено статтею 8 Закону України про рекламу, вона називається там «Загальні види заборон». Їх дуже багато, деякі яскраві, які були у нас в практиці, я хочу показати вам, поділитись з вами. Значить, поширювати інформацію щодо товарів, виробництва чи обіг, чи ввезення на митну територію України заборонено законом.
перед нами ми бачимо сюжет канабісу, так, який циркулював у нас в місті Кропивницькому, з яким ми займались доволі тривалого часу. Потім були і інші сюжети, видозмінений суб'єктом господарювання, теж з застосуванням малюнку канабісу, так, бачимо відповідний, там, де кенді шишки, бачимо його. Да? Значить, був цикл справ по такому суб'єкту господарювання, заборонена така реклама, суб'єкт господарювання теж притягався. Наступний сюжет. На сьогоднішній день зміна суттєва в законодавстві відносно використання або імітації зображень державних символів, державного герба, прапора України, звучання гімна, інших держав, так, їхню символіку. Якщо раніше суб'єкту господарювання заборонялось взагалі використовувати або імітувати державну символіку, на сьогоднішній день можна так використовувати, заборона знята для суб'єктів господарювання. Єдине, що імітація або використання такого державного символу не повинні пропагувати неповагу до цього державного символу. Тобто сюжет суб'єктом господарювання має бути продуманий. Ми бачимо, да, перед нами американський прапор і під статуєю свободи підпис, да, що це американський сендвіч. Да, є певна неповага до державного символу, так, Америки. Наступний сюжет – використання державного прапору України. Ми бачимо стилізовану особу. До того ж, це реклама була в вигляді малюнку. В вигляді малюнку зображення теж вважається рекламою. Ми бачимо стилізовану фігуру Мерлін Монро, да, з нижнім білизною спідньою. Ну, по-перше, це сюжет по дискримінації, звичайно, жіночої статі. Але крім того, ми бачимо, да, на голові такої особи державний прапор України. Вважаю, що дійсно неповага до державного символу в такій імітації, стилізації такого сюжету. Тому ця справа також вивчалась головним управлінням Держпродспоживслужби в Кіровоградській області. Наступний. Заборона відносно рекламування з використанням зображень на сьогоднішній день законодавець Верховна Рада України змінила застосування, додали слово справжньої або іграшкової вогнепальної зброї. Значить, крім соціальної реклами, яку я вам показувала, так, був проєкт Кіровоградської обласної адміністрації з управлінням сім'ї молоді, я вам показувала, де молоді люди були зі зброєю. Значить, на сьогодні, якщо суб'єкт господарювання в своїх торгівельних цілях використовує сюжети, які пов'язані з вогнепальною зброєю, така реклама заборонена. За це відразу існує штраф. Ви бачите перед собою сюжети, які використовували суб'єкти господарювання для пропагування. Вони зброю і не продавали. Вони продавали безпосередньо, що пов'язано на сьогоднішній день з обороною України. І це там, ну, фактично одяг був, там ще якісь там, наприклад, аксесуари відповідні, але все ж таки використовували безпосередньо зброю. Заборонено. Значить, реклама зброї може тільки здійснюватись у відповідних спеціалізованих виданнях і безпосередньо, що розміщується в тих приміщеннях, де продається зброя. Тобто, коли людина, яка здійснює продаж, торговець, так, має відповідну ліцензію на такій вид діяльності, отам може бути в приміщенні яке спеціалізоване видання. Більше заборонено. Чому також заборонено? Навіть іграшкова зброя вогнепальна. Тому що це може створити певний дискомфорт. Знову ж таки, ми казали з вами про споживачів, да, наших наймолодших, маленьких дітей. Далі. В законі України про рекламу забороняється розміщення реклами безпосередньо на і рекламних засобів, безпосередньо на елементах контактної мережі і засобах обладнання зовнішнього освітлення. Бачимо з вами яскравий приклад, написано, да, Прикарпаття Обленерго розмістила свою рекламу на стовбі зовнішнього освітлення, при тому написали, реклама має бути законною. Да, яскраво показує приклад порушення безпосередньо Прикарпаття Обленерго саме цього, цієї позиції закону, норми цієї закону. Далі ми бачимо наш суб'єкт господарювання Файномаркет, так? Це в селі Велика Виска було зафіксовано також. На опорі зовнішнього освітлення була розміщена їхня реклама. Наступне. Визначено законом реклами обов'язково, що ціновою одиницею інформацію про ціну, яка застосовується в рекламі, є виключно гривня.
не долари, не євро. Тобто, якщо подається рекламний сюжет, обов'язково має фіксуватися ціна відповідно в гривнях. Бачите, да? Значить, це у нас в місті Кропивницькому було застосування такої реклами суб'єктам господарювання, де показували ціни в доларах, за що були також притягнуті. Наступна реклама, ну вона стосується всіх нас, бо ми всі з вами споживачі, з найменшого віку дитина споживає товари, і навіть малюк малесенький також є споживачем. Реклама про знижку цін на товар, так, на продукцію і про розпродаж. Обов'язково, що має бути на цій рекламі, мало бути нанесене. Перше, місце обов'язково, значить, продажу цього товару, на яку діє знижка або розпродаж. Обов'язкова дата початку, дата закінчення цієї акції, цієї знижки. І обов'язково співвідношення розміру ціни теперішньої, да, до попередньої. Притом співвідношення може подаватися як в відсотковому вимірі, так, якщо ви бачили, подається ціна теперішня, а попередня закреслюється. Ну, на цих сюжетах не було. Значить, суб'єкти господарювання не дотримувалися такої вимоги закону, тому також вивчались такі сюжети. Наступна реклама – це дуже цікава реклама, вона називається «Недобросовісна реклама». От, і безпосередньо відповідальність за недобросовісну рекламу несе та особа, яка її розміщує, цю рекламу. Значить, що ми вбачали в цих сюжетах, коли вивчали недобросовісну рекламу по великих торгівельних мережах? Ну, перше, виграє один із 10 призів в січні, 10 тисяч гривень. Да? За яких умов? Немає умов, не позначення там, не символом відповідної зірочки, де ми можемо прочитати ці умови, скільки нам треба товару купити, щоб отримати ці 10 призів, яким чином це буде, де буде оголошення переможця, яким чином буде обиратись переможець, в які дати, в які строки, не зрозуміло. Да? Тобто така реклама недобросовісна є. Вона що? Вона скеровує, вона, в принципі, десь змушує певним чином, впливаючи на свідомість споживачів, придбавати товар відповідний, але ми не знаємо про розпродаж. Ну, до речі, по суті, тут два порушення в цій рекламі, тому що пиво оболонь, алкогольні напої заборонено рекламувати засобами зовнішньої реклами. Тому тут вивчали ми рекламу з позиції якби двох порушень. Ну і наступна Сілан. Було написано знижка мінус 34 там відсотки, коли ми вивчали цю позицію. До ціни, яку запропонували споживачу на купівлю, то, скажімо так, була ціна збільшена до умов споживача. Тобто пропозиція ціни була неправильна для споживача. 34% там не витримувалося абсолютно. Там витримувалося, ну, набагато більше. Окремою рекламою, видом, так, її розповсюдженням і розміщенням є реклама на транспорті. Розміщення такої реклами пов'язується і погоджується лише з власниками об'єктів транспорту або уповноваженими ними особами. Так? В зміст реклами той, хто погоджує таке розміщення, втручатись не може. Так? Але контролюючий орган, такий як ми, зобов'язані вивчати зміст реклами, тому що ми рекламу на транспорті відносимо, звичайно, до зовнішньої реклами. Вивчається зміст цієї реклами, і безпосередньо в цій рекламі не було попередження відносно самолікування, яке має бути обов'язково в медичній рекламі для споживачів. Законом реклами забороняється безпосередньо в статті 22 реклама алкогольних напоїв. На перших і останніх сторінках видань будь-яких, далі в усіх друкованих медіа, окрім спеціальних, засобами внутрішньої реклами, так, засобами зовнішньої реклами. Тут ми бачимо засоби зовнішньої реклами у розміщенні безпосередньо реклами алкогольних напоїв. І, звичайно, така реклама не може розташовуватись ближче, ніж за 300 метрів прямої видимості від території закладів дошкільної освіти чи інших закладів освіти. Медична реклама. Також досить цікава реклама, з нею дуже цікаво працювати, тому що дуже багато, по суті, визначень таких, яких треба вивчати в одному сюжеті. Значить, безпосередньо ці реклами попали в поле зору нашого. Чому? Тому що не було попередження змісту. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, що повинно займати 15% від друкованої площі. Так? Ну, в принципі, ще й не через це.
Тому що в рекламі лікарських засобів, медичних виробів, методів профілактики і діагностики, лікування забороняється участь лікарів і інших професійних медичних працівників. От. Крім того, що не було попередження, використовувались особи. Ну, скажімо, перша особа, ви бачите, без голови, ми не можемо назвати її повноцінною особою, так? Але натяк все-таки, да, все-таки на медичність там є. А от в другому сюжеті ми чітко бачимо з вами, що використовувалася особа, саме медик, відповідний, хоча, в принципі, знана людина, але це заборонено в такій рекламі. Наступне питання – це реклама послуг народної медицини, цілительства. У нас також була така справа. І осіб, які їх надають. Чому по цьому сюжету в нас також було вивчення? Тому що на такій рекламі має бути обов'язково зазначений номер спеціального дозволу на заняття такою практикою, так? От. І дата видачі зазначеного дозволу. І назва органу, а цим є орган Міністерства охорони здоров'я, який видав такий дозвіл на таку практику. По суті, це також відношення безпосередньо норми такої заборони міститься в статті 21 Закону України про рекламу. Хочеться тут з вами розглянути питання, яке пов'язане також з недобросовісною рекламою. Це безпосередньо до нас звернулася споживачка, яка хотіла придбати, значить, цей набір, так, чарівне золото богів. Але в рекламі безпосередньо виробник застосував питання, так, в своїй анотації, що дані препарати здійснюють профілактику онкологічних захворювань. Значить, це всього-навсього дієтична добавка, БАД. В таких харчових продуктах, в таких дієтичних добавках, так, не мають права, значить, стверджувати безпосередньо продавці про те, що такі добавки мають лікувальні властивості. Тобто це є, звичайно, порушенням з питань добросовісності такої реклами. Наступна реклама на сьогодні актуальна. Чому? Тому що всі види продажу, рекламування і стимулювання продажу тютюнових виробів, предметів, пов'язаних із їх вживанням. Туди входять і кальяни, так? Трав'яні вироби для куріння, електронні сигарети, рідини, твени. Вся реклама така заборонена. Більш того, заборонена і об'єктами зовнішньої реклами, пристроями, і пристроями внутрішньої реклами. Ми бачимо тут застосування такої реклами як внутрішньої, так, в принципі, зовнішньої, по яким теж були у нас відповідні справи. Наступна реклама стосується безпосередньо безпеки і пов'язана вона з будівництвом об'єктів, житлового будівництва, так, яка застосовувалась і могла б здійснюватись за наявності у замовника будівництва права власності і права користування земельною ділянкою і обов'язково нанесеними про це відомостями безпосередньо на сюжет реклами. Крім того, у відповідного суб'єкта, що виконує будівництво, мають бути обов'язково ліцензії, що належать до будівництва об'єктів середнього класу СС2 і значними наслідками СС3. Тобто це мається на увазі багатоповерхові споруди, так? І в принципі споживач, який розглядає цю рекламу, хоче придбати квартиру в такому будинку, повинен бути впевнений, що будівельна організація мала відповідні так, погодження на будівництво, дозволи на будівництво такого будинку, так, а також, в принципі, що відповідно до цієї будівлі є право власності оформлене на земельну ділянку, або безпосередньо, можливо, є право користування хоча б земельною ділянкою. В принципі, у нас все для вас, вся інформація, яку ми сьогодні хотіли вам, в принципі, надати. Закон великий, пов'язаний дуже з багатьма нормативно-правовими актами, дуже багато доповнений. Так? По суті, окремий сюжет – це окреме вивчення всієї теми. От, із питань розміщення, із питання розповсюдження, із питання надання дозволу. Тобто це повний аспект вивчення всіх питань. Законодавство не просте. Я вам дуже вдячна. Так, ребята, пожалуйста, не стесняємося, якщо в кого є якісь запитання. Є можливість у нас у Віри Олександровни безпосереднього фахівця, який керує рекламною системою Кіровоградської області. Це дуже рідко буває, да, запитати те, що цікавить. Так.
на російській мові. І переклад на ньому тільки інформація до товару російською мовою. Це російською мовою. Це ж незаконно, правда? Це порушення. Він же ж товар, який прийшов, прибув в країну законом, він повинен мати переклад. Якщо я купую товар, то він не санкціонований, тобто незаконний, правда? Ні, не можна так казати. Ну, чи як? На сьогоднішній день, скажімо так, є певні рештки на складах відповідної продукції, яка була закуплена, і інформація до якої подавалась російською мовою. Якщо ми з вами будемо казати по інформації до того товару, який ви безпосередньо вибираєте в магазині, так, то ця інструкція і ця інформація не є рекламою. Ми розглядаємо ці позиції в сфері застосування закону України про захист прав споживачів. Лілія Сергіївна – це керівник цього відділу у сфері контролю захисту прав споживачів. Значить, наступна ситуація. Буває таким чином, що цей товар вироблений, наприклад, брендом Гарінія, бренд Філіпс, так, в іншій країні, завезений до нас і легально пройшов митну територію, тобто митний кордон України. Єдине, що безпосередньо імпортер, який присутній тут в нашій державі, так, який сюди імпортував, завіз цю продукцію, дійсно це порушення, не надав інформацію українською мовою. Це порушення. Я не можу сказати, що це сірий товар, який не пройшов митну територію. Я так зрозуміла, що ви так вважаєте, так? Ні, я не можу про це сказати. Але я можу сказати про те, що це порушення, відповідно, яке ми будемо скеровувати як вимогу і до продавця відповідної мережі, і він вже безпосередньо до цього імпортера, який завіз цю продукцію, буде здійснений відповідний переклад. Так, про це Лілія Сергіївна видає приписи суб'єктам господарювання. Вони зобов'язані усунути відповідне порушення, прозвітувати тій особі, яка видала припис на усунення такого порушення. Лілія Сергіївна має право, ну, як правило, за обов'язок бере, піти ще й проконтролювати дане питання додатковою перевіркою. Ще питання? Так, будь ласка, ще питання. Ви зазначали щодо заборони зображення медичних працівників на аптечній рекламі. А з чим це пов'язано? З прямою вимогою закону України про рекламу. На сьогоднішній день про це свідчить частина 6 статті 21 закону України про рекламу. Розумієте, законодавство про рекламу, ну, досить великий цей закон. І розповідати вам всі нюанси, тобто я вам дала от сюжети, які були у нас в практиці, і от зараз вам повідомляю про це. Да, дійсно, на сьогодні це 7-ма частина. Раніше була до змін, які от нещодавно були, це була 6-та частина, 7-ма частина, яка забороняє і використання такого працівника, і навіть імітацію одягу, зовнішнього вигляду. Якщо навіть це не буде працівник, так, а, наприклад, ну я не знаю, там, дядько Петро, сусід, який надягне на себе халат і певні аксесуари лікаря, ми будемо казати про те, що де іде імітація, це штраф. Значить, що б я хотіла сказати? По закону про рекламу ми розповсюджуємо два поняття, тому що питання розповсюдження, надання дозволів на розміщення надає, я вам казала про це, робочий орган міської ради, це не ми, так? Вони мають контролювати це питання. В разі, якщо припис їх не виконується, ну от серія магазинів, мереж, розмістила рекламу зовнішню в себе на магазинах, так? Не виконала припис міської ради, ці вже справи передаються до нас, ми тоді притягаємо. А щодо питань змісту, от ми з вами розглянули по суті це все в сюжетах зміст. По питанню змісту йде відразу штраф. Якщо по питанню припису розповсюдження реклами без дозволу, там іде попередження до суб'єкта господарювання, ще й додатково від нас, щоб він усунув, демонтував ці порушення, так? То ми ще не застосовуємо штраф. В разі, якщо він це не робить, звичайно, йде штраф. Що стосується змісту, от імітації безпосередньо лікаря, це відразу штраф по змісту. Ніяких попереджень немає. Всі порушення, які про зміст ми тільки що з вами обумовили, це відразу штрафи для суб'єктів господарювання. Ще питання, Володимире. Так, ще питання є. Якщо цивільна людина знайшла порушення про рекламу, куди їй треба звертатися? Слушне питання. Держпродспоживслужбу, центральний орган влади, можна навіть електронним способом, або до нашого головного управління Держпродспоживслужби Кіровоградській області листом або електронним способом. У нас є сайт, і там, в принципі, є електронна адреса відповідна. Будь ласка. Так. Я пропоную, можливо, ще питання є?
перейти до вікторинки, якщо ви не проти. Я для вас підготувала питання, які ми сьогодні з вами обумовили. Для такого сюрпризу ніколи не проти. Не проти. На такі сюрпризи нас приглашають. Питання дуже прості. Хто є споживачами реклами? Я декілька разів вам про це сьогодні нагадала. Всі. А в законі я? Хто скаже в законі? Громадяни? Ні. Фізична особа? Ні. Я казала, бо там ще є діти. Як ми називаємо? Цивільні. Не цивільні. Споживачі? Ні. Так, припускаємо. Може хтось підгляне і скаже. Хтось є питання? Відповідь, так? Кажи. Ні, я фотки пропали. Так, включаємося. Ви члени чого? Суспільство. Так, наступне питання. Вони члени клітки. Так, як ідентифікується вивіска чи табличка в розумінні закону про рекламу? Вивіска чи табличка в розумінні закону про рекламу? Як ми її можемо ідентифікувати? Зовнішня реклама. Ні, я казала. Правильно. А в розумінні закону про рекламу я вам казала, що треба відокремити, ідентифікувати. Я вам казала, що ми що? Вивіску і табличку. Зовнішню. Пропускаємо. Так, яким способом розміщується зовнішня реклама в державі? Яким способом? Я вам казала, що якщо це приватний будинок, якщо це паркан, що ми маємо мати з вами? Дозвіл. Так, хто перший? Хто перший там став дозвіл? О, все, я зараз у чашку. На дачу. Гарного дня. Дочекайте, щось фотографувати. Наступаючи. Зараз повернемо. Не кричіть, нікому не розповідайте. Якщо підглянули, молодець. Це все можна підглянути. Так, далі. Так. Скажіть, будь ласка. Хто визначить мову в державі Україна? Яка в нас, яка мова в нас по рекламі? Я вам сказав. Поворачуйся в нас. Хто мені скаже, які умови поширення інформації відносно товарів, виробництва, обіг і ввезення на митну територію України заборонено законом? Якщо немає перекладу, ні. Я вам таку цікаву рекламу показувала. Це одна в державі в нас така. Це саме в Кропивницькому така трапилася. Каналісі. Так, що значить? Дозволяється? Ні, не дозволяється, запрещено. Молодець. Вітаємо. Давай, на фоні плану. На фоні плану. Ну так, тебе як красиві зубами. Зараз питання до чоловіків, до наших. Скажіть мені, шановні друзі, чоловіки, дозволяється реклама зброї в державі України? Ну а руку? Хто ж першу руку? Першу руку. Сюди підходьте. Так, так. Це буде і світлини краще. Так, тому що так, знову до чоловіків. Подумали всі, яким чином, зараз дамо, яким чином позначається ціна в рекламі в державі України? Чоловікам казала, хто перший? Ліва Сергійовна, ви бачили? Ні, от той хлопчик, що з краю був. От той, так, той. Так, давайте не кричать, піднімаємо руку, кажуть, перший, наступний, каже, другий. Перше питання, озвучте від вас. Скажіть, будь ласка, хто є споживачами реклами? Невизначений. Молодець. Yes. Невизначений. Yes. А можна мені чашку? Чому в подальшому, хто прийде працювати, де ж буде Спожитслужбу займатися рекламою, ви повинні будете знати, що ви захищаєте невизначений голос держави.
А друге питання? Друге питання. Так, як ідентифікується вивіска чи табличка в розумінні закону України про рекламу? От я вам розповідала. Навіть приклади вам приводила і казала. Зовнішня, внутрішня? Подумайте. Так, наступне питання, це думаю. Так, що має містити реклама про знижки на товар? Не кричіть, подумали. Подумали, підняли руку і назвали. Можна прискладово. Різниця в ціні, дату закінчення до початку акції і... Можна я тебе скажу? Ну не повною, але я приймаю. І місце продажу. Чаечку давай.
будівництва, рекламу, сюжет, я вам показую. Реклама будівництва. Реклама будівництва, згадали сюжет, подумали і сказали мені, будь ласка, за яких умов можна рекламувати цей об'єкт таким чином, щоб справа головним управлінням Держпродспоживслужби по змісту, по сюжету не була порушена. Яким чином треба його прорекламувати? Що має бути там? Коли ви бачите таку рекламу, ви повинні знати, чи є у них дозвіл на будівництво цього будинку на тому місці. Тепло, далі. Що ще має бути? Три позиції, я казала, має бути. Що там, що? Начало будівництва. Дозвіл на будівництво саме цієї компанії, що будує, це правильно. Чому? Тому що об'єкт є з середнім рівнем безпеки, так, СС2, а є з високим рівнем безпеки, СС3. Багато до 9 поверхів це СС2, а якщо ми робимо 16, яка раз будується, да, це СС3. В такої компанії має бути такий дозвіл, тому що цей будинок може скластись правильно. Ще дві позиції. Хоча б одну. Ось у дівчинки. Ні, немає. Давай, дівчинка. Дозвіл і, можливо, місце знаходження, де саме він будується? Ні. От ви розумієте, що ви йдете вкласти в цю квартиру досить великі кошти. Ви повинні розуміти, що компанія побудує його безпечно. Ви подивились цей дозвіл. Є в компанії дозвіл на СС3. Ви хочете квартиру на 20-му поверсі багатоповерхової будови. Але будова ж на чомусь стоїть. На чому вона стоїть? Не підказувати. Значить, як правники майбутні, має бути що ще, щоб ви були впевнені, що вас як-ото не кинуть. Що ви прийдете і придбаєте те майно. Що має бути ще? Кажи. Молодець. Так. Переходимо до нашого другого питання. Як ідентифікується вивіска чи табличка безпосередньо в законі про рекламу? Ми її розглядаємо. Це допомога слів реклами на правах реклами? Ні. Вже дала підказку. Ну подумайте. Вивіска і табличка, так. Вивіска і табличка. В розумінні закону про рекламу, як вона буде нами ідентифікуватися? Чи буде це рекламою? Не буде. Я ж вам казала, вивіска і табличка. В житті ніколи не буде рекламою. Ніколи. Ми просто хотіли читати. Що я студент. Можете питання, але ж я чашку забрала. Питання до всіх, до аудиторії. Щоб ви розмістили свою рекламу на транспортному засобі, що має бути? Дозвіл. Не кричати, не приймали. Так. Не приймали. Пішли далі. Ану, скажіть сьогодні, з того, що ми розглянули, і той, хто ще не відповідав, піднімайте руки. Питання недобросовісної реклами. Там я показувала вам сюжет «Золото богів». Я казала про що? Ні. Давайте,
реклами. Будь ласка, Андрій, давай. Реклама – це реклама певної особи чи товару за певну оплату грошову або іншим способом. Так, у кого ще яка версія? Добавляють трактування. Ваня, давай. Це інформаційне розповсюдження своїх товарів або послуг. Так, хто ще? Подиймаємося, хто ще, як скаже. Як ви зрозуміли, що таке реклама? Пожалуйста. Будь ласка. Реклама – це інформація про особу чи товар. Так, вона зачитується. Як зафіксирована, ну, правильно. А взагалі для чого потрібна реклама? Для продвіження свого товару. А якщо з урахуванням того, що направлена на невизначене коло осіб, що ми повинні зробити? Робити цією рекламою? Так, Саша, подивайся. Я вообще все, що ти услышала. Розкажи нам, що каже реклама. Як ми це робимо? От зараз він подивиться, Саша. Так, все, спокійно. Или я назову других зараз. Саша. Реклама – це інформація про, про товар, яка направлена на те, щоб знайти покупців, зацікавити інформувати людей про цей товар і щоб вони його купували. Молодець, тільки добавляю.